Що таке CRS або загальний стандарт звітності? Це міжнародна система автоматичного обміну інформацією про банківські рахунки. Для чого Україні CRS? Для того, щоб заможні особи, які приховують свої статки за кордоном, сплачували податки в Україні. Податки – важливе джерело поповнення бюджету, як під час війни, так і для повоєнної відбудови. Якщо ви добросовісно сплачуєте податки, то чи несправедливо вимагати того ж від інших? Як працює CRS? Банки та інші фінансові установи збирають інформацію про рахунки клієнтів і раз на рік надають її податковому органу своєї країни. Ці дані податковий орган автоматично передає своїм колегам-податківцям у ті країни, де власники рахунків сплачують податки. З 1 липня 2023 року Україна стане учасницею цього процесу, як і понад 100 інших країн. Знайомтеся, це Тетяна, інспектор Державної податкової служби. Вона тут, щоб розвінчати міфи, пов'язані з новим законом про CRS. А це Ярослав. Він закінчив Київський політех і вже кілька років працює сіньором в продуктовій IT-компанії у Польщі. От я сиджу, кодую, плачу податки, відправляю донати на ЗСУ. І що, податкова довідується про всі мої доходи, мої витрати в магазинах, про все, що я заробляю в Польщі? Я ж переїхав 2 роки тому. Ні. CRS-дані дають нам змогу дізнатись про баланс на банківському рахунку на кінець року та про нараховані відсотки. Ми не довідуємось про всі ваші витрати та покупки. Також гроші на іноземному рахунку не означають, що ви маєте податкову заборгованість. Скажімо, якщо ви постійно живете в Польщі і сплачуєте податки там, ви, ймовірно, більше не резидент України, і ми не зможемо нараховувати вам податки. Ми шукаємо тих, хто ухиляється від оподаткування в нашій країні та свідомо приховує свої статки. Законослухняні громадяни нам не цікаві.